Колеги, вітаю вас всіх з державними святами, якими ми відзначали Днем Державного Прапора та Днем Незалежності. Всім бажаю мирного неба, однозначно перемоги, і кожен на своєму робочому місці наближаємо цю перемогу якомога швидше. На засіданні присутні 5 із 5 депутатів. Кворум є. Пропоную розпочати засідання постійної комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку. В роботі комісії бере участь перший заступник голови Волинської обласної ради Поліщук Юрій Петрович, а також представники структурних підрозділів Волинської обласної державної адміністрації та Волинської обласної ради. Для розгляду ми всі попередньо отримали проєкт порядку денного, куди винесено два питання. Перше – про керівника філармонії, друге – про стан готовності закладів позашкільної освіти обласної ради до нового навчального року. Чи будуть пропозиції доповнення до даного проєкту порядку денного? Пропозицій немає, тому пропоную підтримати даний проект за основу і в цілому. Голосуємо. Одноголосно дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Про керівника філармонії. Інформує з даного питання Кузьменко Олена Олексіївна, начальник відділу з питань управління об'єктами спільної власності, територіальних громад, сіл, селищ, міст, області та землі комунальної власності. Хочу зауважити на тому, що є у нас Сергій Іванович, а це майже 20 років очолює Волинську обласну філармонію. Заклад є популяризований в зв'язку з нагородами, якими визначено і самого керівника, і сам заклад. Щодо продовжуваності праці, або, кажучи, ефективності, зважаючи на тому, що на установі працює 8 колективів, які, в принципі, в основному всі народні, окрім Тандабіле і двох спілків десь, так, двоє там. Але на чому хочу наголосити? Чому саме ми пропонуємо продовжити Сергія Івановича контракт на 2 роки? Тому що перше – це ефективність, а друге – це рекламація самої концертної, вулиці концертної комунальної установи на території України і в області в цілому. І також їхня концертна діяльність волонтерська, яка відбувалася якраз на останні півроку війни. Ну, колектив, в принципі, молодець, і керівник також. У цьому плані хочемо йому і подякувати за роботу. Це в мене все. Дякую. Чи були запитання до доповідача? Доповідача запитань не буде, але буде пропозиція. Прошу. Шановні члени комісії, до порядку денного у вас є проєкт рішення комісії про продовження на 2 роки контракту. Дивіться, оскільки і сьогодні я мав розмову з головою Волинської нашої обласної ради Григорієм Вікторовичем. Мова йде про те, що ті правила, які ми виробили протягом 2 каденцій, про те, що мусимо по закінченню каденції проводити обов'язково конкурси, то якби пропонуємо комісії трошки змінити проєкт рішення комісії і замість продовжити автоматично пропонувати голові продовжити автоматично на 2 роки, припинити конкурс і призначити поки що ТВО. А далі будемо оголошувати одночасно, там на 4, по-моєму, закінчується 4 керівників. Да, в березні будемо оголошувати конкурси якраз на всі ті вакантні посади і будемо проводити конкурси. Юрій Петрович, ще будуть ще пропозиції? Закінчити крайню пропозицію. Можу? Голосуємо.
Ні, перше звільнити, друге призначити перерву. Отже, заслухавши дані пропозиції, пропоную звільнити Єфименка Сергія Івановича з посади директора Волинської обласної філармонії у зв'язку із закінченням контракту. Хто за даний пропозицію? Другим пунктом пропозиції було призначити Єфименка Сергія Івановича тимчасово виконуючим обов'язки директора Волинської обласної філармонії до призначення директора установи в установленому порядку або прийняття іншого розпорядчого документу. Хто за дану пропозицію? Тому пропоную підтримати зазначені пропозиції за основу і в цілому. Дякуємо, працюйте далі. Просто підготуйтеся до конкурсу. Не відтягували конкурс, попробуємо вже завтра. Дякую. Другим питанням є питання про стан готовності закладів позашкільної освіти обласної ради до нового навчального року. Попередньо колеги ми обговорювали, що дане питання ми будемо обговорювати безпосередньо у закладах, фактично виїжджаючи туди сьогодні. По розкладу у нас попередньо ми проговорили такий алгоритм дій. 12-та година – Волинський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства Вичнівської молоді Волинської обласної ради. 12:40 – Волинський обласний еколого-натуралістичний центр Волинської обласної ради. 13:40 – Центр позашкільної освіти Волинської обласної ради. Відповідно, побувавши в цих закладах, заслухавши керівників, а також заступників, які будуть інформувати з питань, які були їм розіслані попередньо, вже підсумки підведемо на останній локації, крайній локації центру позашкільної освіти. Чи будуть пропозиції? Інші? Думаю, що години туди ставлять, коли нас так будуть чекати, або раніше. Так, але є пропозиція, якщо дозволите. В принципі, заклади попереджені, що може розгляд питання закінчитися швидше, тому в 11:30 нас вже чекає центр туризму, якщо ви готові раніше спочатку.